Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українське козацтво вважається однією із найславетніших періодів історії України. Шановні мої друзі, топ-10 фільмів про українських козаків. Козаччина в кіно. Про героїчну сторінку історії України. Перший фільм із цієї добірки про українських козаків – це «Богдан Хмельницький» 1941 року. Події розгортаються у 1648 році. Україна знаходиться під гнітом Речі Посполитої. Через нестерпні ситуації козаки звертаються до гетьмана Богдана Хмельницького із призивом піти війною на польських шляхтичів. Гетьман починає збирати військо та шукати союзників. Все веде до масштабної битви, яка повинна відбутися біля урочища Жовті Води. Стрічка була остаточно підписана до виробництва у травні 1940 року. Вона виконувала свої пропагандистські функції після гітлерівського сталінського переділу Європи. Однак це також перший та один із небагатьох фільмів радянського періоду, який дозволяє собі розповідати про період козаччини та звертатися до національно-історичної тематики. На час свого виходу фільм вражав своєю масштабністю. У зйомках були залучені до 3000 чоловік масовки. Підготовка до однієї із батальних сцен, яка тривала не більше 20 секунд, зайняла цілий календарний місяць. Наступний фільм про українських козаків, шановні мої друзі, це «Пропала грамота» 1972 року. Це ще один фільм радянського періоду про козаків, однак в зовсім незвичному гумористичному жанрі. У цієї стрічки зовсім інша історія шляху до великих екранів. Виробництво фільму завершилося ще у 1972 році, але він пролежав на полиці 11 років. В основі сценарію лежить одноіменне оповідання Гоголя. Сценарист фільму та відомий український поет Іван Драч зазначав, що сценарій «Пропавшої грамоти» є практично окремим твором, адже його довелося переписувати разів 7. Гетьманські клейноди. 1993 рік. Режисер Леонід Осика був одним із представників хвилі українського поетичного кіно та створив такі відомі фільми, як драма «Кам'яний хрест» та масштабне полотно «Захар Беркут». «Гетьманські клейноди» стали його останньою режисерською роботою. Стрічка знята за мотивами повісті Богдана Лепкого «Крутіш». Режисер вбачав в цьому фільмі можливість звернутися до тематики кризи влади. «Гетьманські клейноди» вражають своєю увагою до деталей, автентичністю, споруд та костюмів, що створює переконливу історичну драму. Наступний фільм про українських козаків – це «Вогнем і мечем». 1999 рік, 17 століття, Річ Посполита. Під проводом Богдана Хмельницького спалахують повстання запорізьких козаків. На боці Хмельницького – Запорізька Січ і кримські татари, а на боці польського короля Владислава – сильна армія. На тлі воєнних подій розгортається кохання польського шляхтича Яна Кшетульського і Гелени Курцевич. Богдан Ступка, який виконав роль Богдана Хмельницького, в одному інтерв'ю порівняв цей фільм із фільмом «Віднесені вітром», де війна також є тлом, на якому розгортається любовний сюжет та драма особистості. Наступний фільм, мої шановні друзі, це «Чорна Рада», 2002 рік. Перш ніж «Чорна Рада» стала фільмом із хронометражем у 2,5 години, це був телесеріал, який вперше транслювався на телебаченні у 2000 році. А цей задум з'явився у режисера Миколи Засєєва-Руденка ще у 1997 році. Цей фільм досить близький до оригінальної версії роману Пантелеймона Куліша. Події розгортаються у складні часи для України. Історичні часи руїни. Богдан Хмельницький помер, а Яким Сомко і Іван Брюховецький розпочинають боротьбу за гетьманську владу. Політичні інтриги, зради та несподівані союзи. Всі перипетії політичного протистояння ведуть до кульмінації Чорної Ради 1663 року. Наступний фільм, шановні мої друзі, про українських козаків – це «Молитва за гетьмана Мазепу» 2002 рік. В основі сюжету – фантасмагоричні сни історії про кривавий бенкет трьох великих примар європейської культури – Петра І, Карла XII та гетьмана Мазепи на полі Полтавської битви 1709 року. Прем'єра фільму відбулася у 2002 році на 52-му Берлінському кінофестивалі. Наступний 7-й фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, про українських козаків – це фільм «Мамай»
2003 року. Україну кримсько-татарська версія Ромео і Джульєти. За сюжетом фільму, козак-утікач закохується у приголомшливо вродливу кримсько-татарську жінку, яка рятує його від неминучої смерті. Фільм є авторською версією виникнення одного із провідних образів українського епосу – козака Мамая, християнина із тюркським ім'ям. Наступний фільм, шановні мої друзі, це «Богдан Зиновій Хмельницький» 2006 року. Ця стрічка епопея народжувалася 7 років. На початку проєкт задумувався як серіал на 24 серії, та була знята перша серія з «Бараш», прем'єра якої відбулася у 2002 році. Однак через брак фінансування режисер відмовився від ідеї серіалу. Таким чином було скомпоновано односерійний фільм. Цей фільм також зосереджується на постаті гетьмана Богдана Хмельницького під час національно-визвольної війни українського народу проти польської шляхти. Пекельна хоругва або Різдво козацьке. 2019 рік. Козаки багато років захищали український народ від усякої напасті. Саме тому їм прощаються усі гріхи, і жодної душі козацької в пеклі ви не знайдете. Але диявол був би не дияволом, якби не хотів змінити цей порядок. Прикро йому, що жодного козака за стільки років не бачив у себе. Ось і вирішив із апостолом Петром посперечатися, що зможе зловити і до Різдва, утримати у себе самого вдалого і самого хороброго козака на ім'я Семен. Тільки ось хлопця сам чорт не підкупить і не залякає. І що з ним робити з таким? І останній фільм, шановні мої друзі, про українських козаків із моєї добірки – це фільм «Толока» 2020 рік. Режисер цього фільму Михайло Ілленко розкриває Толоку як традиційний підхід до будівництва хати із залученням рідні, сусідів, а то й усього села. Саме це протягом усієї стрічки і робить головна героїня. Кожне випробування руйнує хату Катерини. Але вона вперто, як і багато поколінь українців, знову і знову піднімає її з руїн. Вік української хати короткий – від війни до війни. Якби не Толока, не було б де зустріти свого коханого, якого вона так чекає. Завдяки Толоці жодна хата в Україні ніколи не була з краю, а завжди у центрі громади. Ось такі чудові українські фільми про українських козаків, шановні мої друзі. Я надіюсь, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться самі відео, підписуйтесь на канал. А ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Підтримуємо наші Збройні Сили України, фінансово і так далі. Тому слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе, без сумніву. А я дякую ще раз всім за увагу, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, не забуваємо, тому що я стараюсь для вас постійно. Дякую ще раз всім за увагу.